Вітаю у студії Марія Котенко і це новини «Файного ранку». У Тернополі презентували інтерактивну мапу доріг України. Це сайт, який розробило державне підприємство «Укрдорзв'язок». Його представив начальник обласної служби автомобільних доріг Ігор Василюк. Каже, в тестовому режимі мапу запустили з початку цього року. Наразі сайт має три розділи – це звернення громадян, ремонти та утримання доріг. Як функціонує інтерактивна мапа – дивіться далі. Це перший розділ сайту «Звернення». Тут можна повідомляти «Укравтодор» про проблеми на дорозі, зокрема, відсутність світла, яму на дорозі або перешкоду руху транспорту, каже начальник обласної служби автодоріг Ігор Василюк. За його словами, для цього потрібно зареєструватися, вказати своє ім'я і прізвище, фото ділянки дороги, де виявили проблему, та описати її. 51 заявка отримана, вирішено вже 50 і одна заявка в роботі. Всі відповідальні люди мають свої кабінети. В принципі, це надходить в диспетчерську службу. Диспетчерська служба розсилає на кабінети виконавців. Це йде пов'язано з утриманням доріг, це на начальника відділу, з безпекою рухою на начальника відділу. І ті мають дати конкретну відповідь, коли то буде зроблено. З допомогою цієї мапи можна відслідковувати, які ділянки дороги відремонтували. Вони позначені зеленим кольором. Також є ділянки доріг, які планують відремонтувати. Вони на мапі відображаються синім кольором. І червоним – ті ділянки доріг, на яких ремонт ще триває. У 2019 році ми робили дорогу М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. От вона показана зеленим. Дата початку 26.09, закінчення 12.10.19, координати ділянки, виконавець робіт є, технобудцентр, вартість робіт є. Вся інформація по тій дорозі, завершена вона, не завершена, хто робив, це кожна людина може це все побачити. І останній розділ – утримання доріг. Ігор Василюк каже, він має 12 позначок, за якими можна відслідкувати, для прикладу, на якій ділянці дороги ожеледиться або де рух транспорту тимчасово перекритий. Крім того, пункти обігріву, де знаходяться, відеоспостереження. У нас є поки що 26 камер, які працюють, і ми можемо слідкувати стан покриття і стан роботи на тій чи іншій ділянці дороги. Зараз інтерактивна мапа працює у тестовому режимі. Повноцінно сайт функціонуватиме з наступного року, розповів Ігор Василюк. Тернопільська обласна служба автомобільних доріг обслуговує 1543 кілометри доріг, повідомив Ігор Василюк. За його словами, зараз їх не ремонтують, бо не почався будівельно-ремонтний сезон. Загалом до кінця року в області запланували відремонтувати 199 кілометрів автошляхів, якщо уряд виділить достатньо коштів. На сьогодні Кабмін виділив 333 мільйони гривень, каже Ігор Василюк. За його словами, цих грошей вистачить на ремонт 8 кілометрів доріг. Сорок дітей учасників російсько-української війни повернулися з селища Славське Львівської області, де вони 10 днів відпочивали. Серед них 80 дітей з Тернопільщини, повідомив волонтер об'єднання «Схід та Захід Єдині» Василь Конько. За його словами, цьогоріч це не перша поїздка. На цих кадрах ви бачите, як о 16:30 автобус з дітьми під'їхав до Майдану Волі. 11-річну Ангеліну Онищук зустрічає мама Алла Кудрявцева. А ці фотографії зробив 11-річний Марко Кміть. Ми дуже файно відпочили, були на різних горах, були в басейнах. Ми їли три рази на день. Сніданок це було там, наприклад, яєчня, налісники там з грущенкою, а на обід і вечір там на обід суп був. І на вечері там були макарони, картопля, ну таке, все дуже смачно. В самому готелі ми в кімнатах жили по четверо. Ну так, було трошки некомфортно, але ми якось жили, здружилися. Отже, повертаємось до фотографій, які зробив 11-річний Марко Кміть. Я ще робив фото з Тростяна. Типу краєвидів. Ми багато куди ходили. Мені сподобалось лазити по горах. Ми були в Тустані, ми були на Тростяні.
Ми були на скелі Камінь, називається. Там раніше стояла вежа. Вартість десятиденного відпочинку для 140 дітей – приблизно 500 000 гривень, каже волонтер об'єднання «Схід та Захід Єдині» Василь Конько. Це благодійні кошти. Громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014 році. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. За час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок 6500 дітей, чиї батьки брали участь у російську українській війні, розповів Василь Конько. І на завершення про погоду. Сьогодні по області та Тернополю хмарно, з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря в день від 5 до 10 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.